Доброго дня, шановні члени журі. Для вас не буде новиною, що наше життя неможливе без лісів. Дерева виділяють кисень, поглинають вуглекислий газ. Ліси є домівкою для багатьох рослин і тварин, а для людини – джерелом цінних ресурсів. Навіть термін такий існує – екосистемні послуги лісу. Звучить незвично, але це не просто абстракція. Зокрема, на Заході перед вирубкою лісу оцінюють, яких збитків зазнає економіка і суспільство через припинення надання лісом екосистемних послуг. І цифри фігурують чималі. Це очевидно, бо саме в лісах мешкає близько 50% усіх видів наземних тварин. Чільне місце серед лісового населення займають птахи. Вони не тільки радують людей своєю присутністю, а являються надзвичайно важливою складовою здоров'я лісу, достовірним індикатором стабільності та стійкості лісових біоцинозів. Тому я, Корлюкана, учениця Замшанівського ліса та по сумісництву учасниці гуртки Волинського обласного еколого-натуралістичного центру, вирішила проаналізувати орнітофауну Замшанівського лісництва філії Ковальське ЛГ ДСПГ Ліси України Волинської області. Як виявилось, досліджуючи ліси Волині, більшість вчених пріоритетно вивчали окремі фауністичні ряди чи їх представників. Відповідно, таке комплексне дослідження птахів на теренах Ковальщини проведено вперше. Тож, актуальність мого проєкту очевидна. Основним моїм завданням було провести облік чисельності та оцінити біорізноманіття орнітофауни, проаналізувати трофічну структуру, характер перебування та типи гніздування птахів, їх значення та охорону. На старті було обрано 5 ділянок різного типу лісорослинних умов. Окрім дистанційної реєстрації особин та фотографування, я записував спів птахів для визначення їх видової приналежності. Тож, в ході дослідження, жоден пернатий не постраждав, тоді, коли я отримала масу задоволення. Таким чином, я дослідила 51 вид птахів, з яких найбільше горобцеподібних. Багаточисельними виявилось вечерик жовтобровий, зяблик звичайний, жайворонок польовий та щеврик лісовий. На наступному етапі я аналізувала видову структуру птахів за біотичними індексами. Найвищі показники виявились свіжі грибові діброві, що свідчить про стабільність цього біоцинозу, а найнижчі в чагарнику, де відмічена поступова деградація. Після цього я розподілила птахів за трофоморфами, визначила домінування поліфагів. За типом гніздування переважають кроногнізні, а за характером перебування – гніздові осілі. Ключовим моментом мого проєкту став аналіз значення птахів, адже практично половина досліджених видів поїдають комах-шкідників. Це свідчить про їх значну кількість. Ще одним важливим результатом мого проєкту є встановлення місць гніздування 5 червонокнижних видів, про що повідомлено Загальноукраїнське орнітологічне товариство. В рамках співпраці з Замшанівським лісництвом я запропонувала доповнити ефективними заходами план лісогосподарських робіт, а також продовжити дослідження для отримання повного списку птахів лісництва. В майбутньому я планую детально дослідити локалітети поширення червонокнижних видів, чільне місце віддати лісопатології та моніторингу птахів-санітарів. На цьому все. Дякую за увагу.